зараз ми маємо можливість поспілкуватися із сотником самооборони, так? Четверта сотня Михайло Гаврилюк, чиї кадри ми облетіли світ. Ми бачили, як пана Михайла в тортури, так? Які застосовувалися після його затримання. Пане Михайле, доброго вечора, як ваше самопочуття? Доброго здоровечка. Як вам сказати, коби пенху, так що йду на покращення. Всього добре у мене. Пане Михайле, чи вам відомо, хто вчиняв ці тортури з вами? Відомо, поки ми цим займаються козаки, бо козаки таке не можуть пропустити мимо своїх ушей, цим займаються всі козаки. Я не знаю. Пане Михайле, це добре, що займаються козаки? Пане Михайле, я вас запитую, чи займається Генеральна прокуратура, чи ви йдете? Я нікуди не звертався, нічого, ніякі заявки нікому не писав, бо він мене лично, для них буде Господній суд, нехай їх Господь накаже і покарає. Я до них нічого не маю, нехай з ними Господь розбирається. А судний час, як говорить, завжди він буде. Пане Михайле, і от дивіться, ще один дуже важливий момент. В деяких засобах масової інформації за вчорашній день, особливо в окремих регіонах України, була розповсюджена інформація, що насправді жодних тортур не було, що ви кажете неправду, як і інші люди, а насправді ви були облиті рідиною, яку заправляється коктейлі Молотова, може бензином, може чимось іншим. Ви могли в тих обставинах взагалі згоріти, і вас роздягнули догола для того, щоб врятувати від полум'я. Я поняв, що кажете. Зараз, щоб себе вигорити, можна наговорити, знаєте, скільки всього. І сказав, що я був самий головний бандит, можна сказати, що я сам був більший терорист. От, а це я думаю, не думаю, це я точно знаю, що це є наговори. От, наговорю, щоб себе вигорити таким образом. І останнє, що ви хотіли б від вас почути. Чи в вас нарешті відпало бажання радикальних дій, адже ви були тоді на Грушевську? Так, я був на Грушевську. Я на Грушевську був заради того, щоб захистити людей. Так як я є козак, як я це вже неоднократно повторяю, я давав на вірність Україні і на вірність українського народу, що я буду при любим случаї, я буду їх захищати. І я дав клятву, де засвідчили люди це, де зібралася наша нарада, коли мене приймали в козаки. Всі чули це, і щоб якось порушити клятву свою, яку я дав на вірність народу нашому і на захисту його, я не міг це зробити. І того, коли я почув ці всі постріли, що там почали стріляти і зриватися ці всі бомби, я побіг заради того, щоб захистити людей. Що і оказав, що я непогано там і оказався, бо якраз наші люди туди падали, їх стріляли, відстрілювали, бомбами підривали. Так що я думаю, що я свою місію, що я спас тих, навіть небагатьох, чотирьох людей, яких я спас, яких я підняв, і якого я одного чоловіка, який був оглушений бомбою, і лежав, бо він на пару секунд його волною заприглушило. Мені прийшлося його пару метрів протягнути, поки він не прийшов до себе в чувство. От. Коли він прийшов до себе в чувство, я йому показав теж уйти. Я думав, що я якраз був там, де потрібний був кожна людина бути, і де хто повинен був захистити свій народ. Я думав, що якраз часу там показався. Дякую, пане Михайле. Бажаємо вам швидкого одужання. Михайло Гаврилюк, козак 4-го.